Збройні сили їздять не лише на американських хамві. Ми бачили і австралійські бушмастери, чи турецькі кірпі. А ось на цих кадрах українські військові їдуть колоною на сучасних броньовиках від США. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про Макс Про. Це автомобілі розроблені були після іракської операції через те, що більше 60% загиблих і ранених в цій війні було через підриви на саморобних вибухових засобах. Макс Про може відносно безпечно працювати безпосередньо на лінії фронту. Максимально захищені, швидкі і місткі. Спеціальний дизайн машини дозволяє захистити життя екіпажу під час підриву на міні. Головне – життя екіпажу. Посилена броня зменшує вплив вибуху на людей всередині. Вони можуть отримати травми, але залишитись живими. Цей дизайн перенаправляє силу від вибуху в інші сторони. М1224 Макс Про обладнані високим кліренсом. Відповідно, у машини чудова прохідність по бездоріжжю. Власне, на відео, де броневик колесить по українському чорнозему, це чудово помітно. Усередині поміщається до 9 людей особового складу. Для завантаження озброєння чи боєкомплекту двері позаду опускаються як пандус. Та найголовніше, чого добились американці – це захист. Адже в США вже був гіркий досвід Іраку та Афганістану, коли хамві підривались на саморобних вибухових пристроях, які ті ж таліби закопували на ґрунтових дорогах. Витримує підрив порядка 7 кілограм, те, що є в відкритих джерелах, 7 кілограм тротила, це теж відповідає балістичному захисту станах 2. Станах рівень захисту левел 2 відповідає українському, скажімо так, рівню захисту ПСЗА 5 і витримує постріл з кулі 7,62 на 39, теж з 13. Власне, після підриву екіпаж часто ще й міг згоріти всередині, тому в машині встановлена протипожежна система. Тут є система, яка розприскує воду на покришки. Якщо ваші колеса горять, це погасить вогонь і не дасть вам згоріти. Для зручності в бронемашині встановлена лебідка спереду, а по всьому корпусу є кейси для зберігання речей та води. Сюди вставляємо каністри з водою. Є місця для 4 ємностей, адже в пустелі спекотно. Сама ж машина озброєна великокаліберним кулеметом «Браунінг». Кулеметне гніздо має оборот в 360 градусів. Притягується рычаг, заганяється патрон в патронник ось цією кнопкою і легким нажанням працює. Швидкість Макс Про до 110 км на годину, тож машина швидка і маневрена. Власне, її можна задіювати як транспорт евакуації. Та, звичайно, основна функція – швидке захоплення ворожих позицій піхотою. Ви, мабуть, бачили відео, як наші війська на хамві вибили росіян із окопів. Особовий склад, військовослужбовець має знати своє штатне місце, свої дії відповідно до операцій, які будуть виконуватись на машині. Відповідно, має бути відпрацьована почерговість виходу та заходу в машину, щоб під час бою не було такого, що хтось залишився або хтось не зміг досягнути машини, машина поїхала. США передали вже кілька десятків М1224 Макс Про. Невдовзі мають надійти ще 150 броньованих машин «Хамві». Протимінний захист – це перш за все життя екіпажу. Зберігайте спокій, вірте в Збройні Сили.